Бойовий прапор із бравими підписами на стіні у руках волонтерів – те, що врятує бійцям життя на мінному полі. Цю нехитру металеву конструкцію називають ялинкою для зняття розтяжок. Пан Михайло роз'яснює, як вона працює. Прив'язується сюди шнурок, закидається метрів 15-30 вперед, і вони тягнуть, якщо є розтяжки, відповідно підривають, уникаючи шкоди для здоров'я і небезпека зменшується в рази. Десяток ялинок поїдуть на схід у розвідувальний батальйон. Разом з ними – ліки, предмети особистої гігієни, одяг, кава, перераховує основні складові допомоги Оксана Данилова. Жінка називає себе волонтером з часів Майдану. Але те, що ці люди мають і можуть зробити неможливо, зрозуміла, коли на війну зібралися перші бійці. У їх числі був її син – кадровий офіцер. Те, що на них було, то бронежилетами не називається. І тоді ми вийшли з проханням зібрати гроші на бронежилети. На протязі 3 днів ми зібрали 8,5 тисяч доларів. І завдяки допомозі дуже багатьох ми закупили 53 бронежилети і передали військовий підрозділ. Ящики із потрібним для бійців спорядженням громадський актив Рівненщини надсилає на передову щотижня. Допомагають не лише військовослужбовцям, а й сім'ям з дітьми і вихованцям дитбудинків у зоні АТО. За кожен вантаж – чітка і публічна звітність, запевняє пані Оксана. Основних волонтерів у їхній групі 12, а принцип роботи – не лише збирати кошти та потрібні речі, а й самим заробляти. Влітку, кажуть волонтерки, запустили виробництво ось таких екосумок. А виручені з реалізації кошти, а це 60 тисяч гривень, досі спрямовують на потреби бійців. Заробляли ці гроші ми на ярмарках, на фестивалях, в соцмережах або відправляли на діаспори. Нам дуже допомагали діаспори. Рекорд поставила наша сумка, продана в Лос-Анджелесі на аукціоні за 100 доларів. Нині волонтерки шиють бійцям флісові шкарпетки, бандани, а зі старих шкіряних виробів – рукавиці. І просять охочих допомогти паливно-мастильними матеріалами та автозапчастинами. Кажуть, це теж дуже потрібно на передовій. Те, що зібрали в бус, завантажує 22-річна Іванка. Вона нещодавно повернулася з передової. Працювала медиком у Пісках. Зізнається, було страшно, але попри це Іванка знову готується на схід. Беру відпустку і знову їду туди. Звертаюсь до небайдужих рівнян, хто має добрі серця, кому небайдужі наші воїни, які бронять нашу Україну. Я дуже всіх прошу, хто має бажання, приносить в будинок профспілок каву, сигарети, цукерки, все, хто що може. І ми то все плануємо відправити до Нового року, щоб хлопці мали новорічні подарунки. Вони того заслуговують. Доки хлопці стоятимуть на передовій, волонтери обіцяють бути їхнім надійним тилом і далі робити усе навіть неможливе. Валентина Гордич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».